Я вірю в те, що люди можуть випромінювати світло. Це відбувається тоді, коли людина почуває себе добре, коли людина здорова, коли людина щаслива, коли людина реалізована в житті, вона починає так ніби іскритися, в неї горять очі. І в цей стан світла дуже важко зайти насправді, тому що життя складне, дуже багато проблем, неурядиць, стресів, відволікаючих факторів. Нас буквально розривають на шматки. І ми забуваємо про це наше внутрішнє світло. І воно, ми можемо його нащупати, ми можемо його в собі віднайти тоді, коли ми занурюємося в тишу. І я хотіла цією картиною перевести біль, втрати цієї неймовірної людини для нашої країни, нашого героя, в площину того, що своїм геройським вчинком він перейшов якийсь інший світ, кращий світ, як, наприклад, в скандинавській міфології Вальхалла, такий світ, де живуть герої, там, де великі гори, там, де сині ріки.